7 вересня, фактично за кілька годин до нашого випуску, до лікарні імені Мечникова доставили нових тяжкопоранених із зони АТО. Один із кульовими, інший з мінно-вибуховими пораненнями. У третього – перелам хребта. Лихо спіткало військових під час боїв у Курахововому та Авдіївці. Всі новоприбулі поранені потребують реанімаційної допомоги та хірургічного втручання у кілька етапів. Двоє з них – у комі. В 47-річного бійця із кульовими пораненнями, крім того, стався інсульт. 47-летнего бойца очень серьезное ранение груди и живота. Наверняка получил очередь в живот. Другого бойца минно-взрывное ранение наступило на растяжку. По сути, на теле нет живого места. С переломом позвонком боец упал во время боевых действий с боевой машины, получил тяжелую травму. Готовим в настоящее время к операции.